Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 листопада вівторка. Сьогодні у випуску. Сумська Венеція на Тихорецькій. Люди підтоплених будинків погрожують акціями протесту. Посадовці обіцяють проблему вирішити. У вогні. У Сумах утилізували вилучений у населення арсенал зброї. У Сумах з'явиться пам'ятник засновнику міста Герасиму Кондратіо. Сумська Венеція на вулиці Тихорецькій загрожує не напливом туристів, а екологічною катастрофою та значними фінансовими збитками. У підтопленому районі побувала і наша знімальна група. Причиною своїх бід місцеві вважають знищення дренажної системи, яка заважала будівництву автокооперативу. Після того, як на її місці постали гаражі, почало заливати. Єгор Андрійович підраховує збитки, нанесені високою водою за останні роки. Загибло 7 яблунь, вон пеньки стоять, 2 груші, оріх, такий був, що по мішку горіхів збирали, 9 кущів чорної смородини, 3 кущі червоної смородини, ну і другі насадження. Все загибло. Вода підійшла вже в хату. Вода підтоплює підвали будинків вулиць Тихої, Тихорецької, Пліханова та Дунайської. Тут ні один дім, ні два. Тут більше 100 домів. В кожному домі по 2, по 3, по 4 жителя. Відповідно, число жителів, які страдають, відомо. Якщо зараз не прийняти якісь міри, в фінансовому плані люди пострадають. Тому що розрушаться дома, вони лишаться жилля. Для відкачування води у 2011 році була збудована насосна станція, але вона не працює. Мешканці Тихорецької ведуть переписку з посадовцями різних рівнів щодо відновлення роботи насосів та отримують лише формальні відповіді. Останнє звернення на урядову гарячу лінію і відповідь начальника управління капітального будівництва Сумської міської ради свідчить про те, що головний балансоутримувач на сьогоднішній день управління інфраструктури Сумської міської ради. Балансоутримувач насосної станції, яка не працює. У погребах стоїть до 1,5 метра води. Тріскаються несучі стіни. Прогнози синоптиків не тішать. Якщо вдарять морози, відкачувати воду буде неможливо. Проте лід почне рвати фундамент. За останні 9 років це найбільше підтоплення цього району. Люди погрожують перекрити вулицю Харківську, якщо влада не зверне на них увагу. Виконуючий обов'язки міського голови, у свою чергу, обіцяє проблему вирішити. Ми загнали помпу, відкачуємо воду, для того, щоб провести ревізію насосів. В цей момент, поки ми будемо проводити ревізію насосів, ми запустимо за сьогодні, за завтра альтернативну схему відкачки води. Приведемо станцію в порядок і передадим нормальній організації, яка буде добросовісно обслуговувати. Із міського бюджету будуть перечислятися гроші на квартальний комітет для того, щоб сам квартальний комітет обслуговував станцію. Проговоримо з ними, якщо вони готові, да, ні, будемо шукати іншу компанію, яка візьме на себе відповідальність за експлуатацію цього об'єкту. Сьогодні перший день, коли мешканці підтоплених вулиць побачили реальні дії посадовців. Люди зізнаються, готові розглядати будь-які варіанти, аби їхні домівки покинула вода. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Мерія та Державтоінспекція перевірили громадський транспорт Сум на готовність до зими. Протягом кількох тижнів перевізники демонстрували комісії технічний стан машин. Порушень не виявлено. Сподіваюся, що наша спільна перевірка з відділом ДАІ та Трансінспекції спонукала перевізників до більш серйозного підходу щодо обладнання автобусів для роботи в зимовий період. Зброя у вогні. У Сумах утилізували вилучений у населення арсенал з майже 200 стволів. Упродовж місяця по всій області шукали незаконну зброю, боєприпаси та вибухівку. Знайшли такої чимало.
Нелегально зберігались пістолети, карабіни, гвинтівки та рушниці. Крім того, виявили самооборону зброю та понад 3 кілограмів вибухівки. Усе протизаконне залізяче пішло до плавильної печі, а на його колишніх власників очікує покарання. У Недригайлові, що на Сумщині, загорівся КАМАЗ. Пожежу виявили водії інших автівок, що випадково приїжджали неподалік. Чоловіки намагалися власноруч зупинити загоряння та дістали з палаючої вантажівки водія. Рятувальники, які прибули на місце пригоди, за лічені хвилини ліквідували загоряння. Постраждалого на кареті швидкої госпіталізували до реанімаційного відділення Недригайлівської лікарні. Та невдовзі від отриманих травм 55-річний чоловік загинув. Замовлення для Росії. Сумські машинобудівники розпочали відвантаження обладнання для компресорної станції, що в Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Йдеться про 2 турбокомпресорних агрегати та все необхідне обладнання для станції. Продукція виготовлена на замовлення «Газпромнефть» однієї з провідних нафтовидобувних компаній Росії. Компресорна станція Типурівського нафтового родовища, устаткування для якого спроектували та виготовили фрунзенці, призначена для роботи в умовах крайньої півночі, де температура повітря досягає мінус 60 градусів. Її серце – турбокомпресорний агрегат потужністю 12 мегаватт. Таких росіяни замовили 2. Установки, запевняють сумські фахівці, абсолютно безпечні. Це вже підтвердили російські експерти, які протестували продукцію Фрунзе на вибухонебезпечність. В октябре месяце мы проходили эту сертификацию. Здесь были испытания, заняли где-то порядка недели. По результатам испытаний были оформлены все протоколы, предоставлены в Москву для изучения и принятия решений. Учитывая параметры, которые мы получили, все параметры соответствовали требованиям взрывобезопасности нашего оборудования. Крім того, говорять фрунзенці, таке обладнання має ще один беззаперечний плюс. Актуальність його заключається в тому, що при добичі нефті зі скважин йде сопутствуючий природний газ. Раніше цей газ палили в факела і загрязняли окружаючу атмосферу. А тепер з допомогою нашого обладнання він відбирається, зжимається до давлення в 61 атмосферу і транспортується в магістральні газопроводи, які використовуються в нуждах народного господарства. Розробкою та виготовленням установок для утилізації попутного нафтового газу фрунзенці займаються вже чверть століття. Обладнання успішно експлуатується на багатьох провідних нафтових родовищах Росії. Відтепер буде й на станції ВАТ «Газпромнефть». Для сумських машинобудівників це перший спільний досвід роботи. За счет утилізації попутного газу можна виробляти електроенергію, можна отаплювати цілі поселки, можна ж очищений газ обратно давати в трубу, либо закачувати обратно в пласт. Різні варіанти, і у всіх цих варіантах ми готові допомагати нашим заказчикам реалізовувати їх інвестпрограму. Утилізація попутного нафтового газу є державною вимогою до нафтогазових компаній Росії. У фрунзенців неабиякий досвід виконання таких замовлень. А отже, сумські машинобудівники мають очевидну конкурентну перевагу. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах з'явиться пам'ятник засновнику міста Герасиму Кондратьєву. Монумент мають звести до Дня міста. А поки всі бажаючі можуть прикласти руку до створення ескізу. Умова конкурсу, аби архітектурна композиція та комплексний благоустрій території були реальними для втілення у життя. Старожили Сум пам'ятають. Тут, на розі провулку Академічного та вулиці Кондратьєва, був фонтан. Згодом на його місці хотіли збудувати літній майданчик та ресторанний комплекс, але задум не втілився у життя. З однієї сторони, це центр міста, це історична частина. Це початок знову створеної, сформованої вулиці Кондратьєва, тобто вона з нього починає. Вільна ділянка у серці Сум таки знайшла своє призначення. Тут увічнять пам'ять засновника міста Герасима Кондратьєва. Это и рядом находящаяся скульптура Харитоненко, как тоже одного из основателей продолжения традиции Кондратьева. Ну и я думаю, что на сегодняшний день для такой композиции в городе, тем более в центральной части, уже реально нету таких площадей, чтобы мы могли разместить. Ну и исторически и градостроительно, я думаю, очень выгодная территория, она будет публичная, она будет видна всем. В управлінні містобудування та земельних відносин вже приймають ескізи майбутнього проєкту.
Володимир Биков додає, автор повинен врахувати всі умови – від навколишньої забудови до транспортної розв'язки. Я хотів би, щоб ми все-таки не розглядали якусь ефемерну ідею чи очередний польот мислі, який трудно реалізувати. Тому появлення смети в конкурсних условиях определення, показателі матеріалів, іменно состав самої тої монументального произведення дасть можливість конкурсної комісії більш чітко определити реальність цього проєкту. Конкурс триватиме до 27 грудня. Переможця визначать всередині січня. Автора, що задовольнить журі, нагородять грамотою міського голови. Та головне, проєкт «Щасливчика» буде втілений у реальність. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі від моєї колеги Яніни Стоєн прогноз погоди. До зустрічі!